Щорічний фестиваль соколів відбувся неподалік Абу-Дабі. Показати своїх хижих птахів приїхали представники 100 країн. Традиційно шоу влаштували серед пустелі. Мисливці демонстрували іноземцям ази соколиного полювання. В Об'єднаних Арабських Еміратах сокіл – символ країни. Птахи зображені навіть на банкнотах національної валюти. А для місцевих чоловіків сокіл – показник статусу. Дуже часто пернаті дорожчі за авто чи яхти. Коштує елітний крилатий хижак понад 100 000 доларів.